Так, Європі ні російському закону. Тбілісі знову протестує. Масштабні мітинги спалахнули надвечір напередодні. Грузини виходитимуть на вулиці, доки законопроєкт про іноагентів розглядають у парламенті. Грузинська влада не чує власних громадян. Вдає, нібито і критики з боку Заходу теж немає. Тому й дістали закономірну відповідь від дипломатичного корпусу Грузії. Антон Кучеренко продовжить. Безмежний людський потік, що тягнеться геть за обрій. Вулиці грузинського Тбілісі знову заполонила невдоволена юрба. Загалом понад 100 тисяч осіб. Молодь та дорослі зі стягами Євросоюзу, Грузії та України. Такі різні, але всіх об'єднує одне – ненависть до Росії та всього російського. Зокрема, і до законодавства. Я тут, щоб висловитися проти так званого російського закону. Це закон, який таврує будь-яку вільнодумну людину, будь-яку вільнодумну організацію, яка дістає понад 20% свого фінансування за кордону. А подібних, які зробили так багато хорошого для Грузії, сотні. І тепер вони стикаються з тавруванням, і, можливо, їх навіть закриють. Тому що закон дає повноваження Мін'юсту закрити будь-яку з них на свій розсуд. Масові протести у Тбілісі спалахнули 17 квітня. Відтоді цілі мітингувальників не змінились. Скасування законопроєкту про прозорість іноземного впливу. Його положення не нові, а фактично скопійовані із сумнозвісного російського аналогу – закону про іноагентів. Я хочу показати позицію моєї родини. Ні Росії. Наш шлях і майбутнє в Європі. Нам потрібно європейське правосуддя і європейський порядок, де система служить людям, а не навпаки. Головні ініціатори законопроєкту – прокремлівські представники партії «Грузинська мрія». Це провладна партія Грузії. Її засновник – одіозний олігарх Бідзіна Іванішвілі, який має чималі статки в РФ. Я не вірю у все, що говорить «Грузинська мрія». Я та мої друзі були на всіх цих протестах протягом останніх 2 тижнів. Я зла і дещо засмучена, але найдужче втішена, що так багато людей вийшло сьогодні. Я дуже пишаюся цими людьми навколо мене. Тому що це фантастично, що всі ми віримо в одну справу. Придушення свободи слова та інакомислення – не єдина проблема скандального законопроєкту. Під загрозою – євроатлантичне майбутнє Грузії. Закон вже засудили на Заході. Втім, неприємного удару уряду завдали зсередини. Грузинські дипломати поширили спільну заяву. Виступили проти антизахідного курсу чинної влади. Звернення підписали 57 колишніх міністрів та диппрацівників. Каскад рішень, ухвалених грузинської мрії, цілком очевидно повернув зовнішньополітичний курс країни на 180 градусів. Сьогодні уряд Грузії наполягає на тому, що він не готовий до вступу до Європейського Союзу, ухвалюючи закони, які прямо суперечать обраному Грузією курсу, волі переважної більшості населення та міжнародним зобов'язанням. Це відокремлює нас від ЄС. Грузинський уряд часу не гає. Будь-яку критику законопроєкту хутко придушує. Осуд США та Євросоюзу прозвали підтримкою радикалів. Мітинги на вулиці гасять перцевим газом, водометами та кийками. Водночас законопроєкт далі рухається парламентом. Його вже ухвалили у першому читанні. Антон Кучеренко, 5 канал. У віці 75 років помер український футболіст та екс-тренер національної збірної України, почесний громадянин міста Суми Михайло Фоменко. Про його смерть повідомив голова Асоціації футболу Сумської області Андрій Прохорович у коментарі Суспільному. Причину смерті не повідомляють, проте торік сам Фоменко казав, що бореться з онкологічним захворюванням. Нагадаю, Михайло Фоменко грав за «Зорю» і «Динамо» та тричі ставав чемпіоном СРСР. А під його тренерством «Динамо» вперше стало чемпіоном незалежної України. Кар'єру Михайло Фоменко завершив після Євро-2016-го. Щоб пам'ятати завжди, у Львові родини Героїв Небесної Сотні прикрасили великодніми символами меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні. Це щорічна акція, яку проводять рідні полеглих патріотів. Кажуть, в умовах повномасштабної війни дуже важливо нагадати всім українцям, що за свободу і незалежність потрібно боротися. Там побувала і наша Анастасія Ярмоловська. Настю, розкажи, скільки писанок підготували цьогоріч? Так, вітаю. Нині біля меморіалу зібралися родичі Героїв Небесної Сотні. Вони принесли з собою понад 100 писанок та розвісили їх біля кожного портрета героя. Писанки створювали протягом місяця, також серед них є і минулорічні. Малювали їх вдома.
а також на майстер-клас. Писанки виконані у різних техніках, серед них є дерев'яні, розписані акриловими фарбами, різьблені по шкарлупі та розписані воском. Організатори кажуть, що у такий спосіб хочуть показати, що подвиг кожного і кожної пам'ятають, а їхні жертви були недаремні. Детальніше давайте послухаємо у прямій мові. Це писанка, бачите, червоно-чорного кольору. Це символи наших воїнів УПА. Це мій брат. І він взагалі по житті і на Майдані він був прапорносцем. І саме з українським, через те, що в нього в руках був український прапор, в нього стріляли. Ми стараємося, щоб та пам'ять зберігалася, щоб пам'ятали не тільки рідні, а щоб пам'ятали і ще якісь громадяни того міста. Скільки існують українці, стільки вони малюють писанки. Це дуже гарна така традиція. І взагалі, по давніх легендах, поки ми малюємо писанки, доти існуватиме світ. Писанка – це не тільки символ пам'яті нашої про героїв, а також символ перемоги, добра, світла. І ми віримо, що разом з тими писанками прийде перемога України. Нагадаю, це вже традиційна акція у Львові. Вона відбувається вже вп'яте. Писанки прикрашатимуть меморіал впродовж Великодніх свят. Родичі героїв кажуть, що продовжуватимуть малювати писанки для воїнів у госпіталь, аби подарувати їм частинку свята. На цьому у мене все. Колеги, передаю слово. Дякую, Настю, за розповідь. Анастасія Ярмоловська, наша колега зі Львова, розповіла про львів'ян, які прикрасили меморіал героям Небесної Сотні писанками. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятими. Повертаємося до вас о 16 із оновленими новинами. А опісля продовжимо наші розмовні студії. Слухаємо приход до прильоти. Наші журналісти там, на війні. Самісінький нуль. Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців. Сюди прилітає дуже багато кабів. Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь. Живи, смакуй, перемагай! Тим часом «Пчілка Маркет» і «П'ятий канал» доправлять на передову пташок, коней і захист. Ми разом з тобою вже зібрали силам оборони понад 1,5 мільйона. Не стримуйся! Це твоя земля, твоє життя і наша спільна боротьба.